8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Олена Данило. Сьогодні частина Личаківського району буде без води. Про це повідомляють у прес-службі мерії. На вулиці Грядкова переключатимуть водогін. На час робіт без води будуть будинки на вулицях Хмельницького, Кукурудзяна, Ковальська, Пластова, Польова, Новознесенська та Механічна. Відновити подачу водопостачання планують до 17-ї години. Вулицю Хуторівка, Шевченка, Бандери та Хмельницького планують відремонтувати наступного року. Про це розповів міський голова Львова Андрій Садовий. Зокрема, на вулиці Шевченка роботи хочуть розпочати вже цього року. Щодо вулиці Хуторівка, то там наступного року планують облаштувати контактну мережу, аби з проспекту Червоної Калини можна було доїхати до вулиці Наукової тролейбусом. У Славську мешканці вимагають продовження ремонту у місцевій церкві. Там почали встановлювати керамічну плитку, її ставлять на місці розписів, які створювали Модест Сосенко та Юліан Буцманюк. За словами голови обласного товариства охорони пам'яток історії Андрія Салюка, це нищення пам'ятки архітектури. Учора біля церкви Успіння Пресвятої Богородиці зібрались більше 70 людей. Вони зустрілися із представниками церковної влади. Більше в сюжеті Ірини Мочульської. Ось так, близько 11 ранку люди зібрались на подвір'ї храму. Вони висловлюють свою позицію. Кажуть, вийшли сказати, що виступають за продовження ремонту. Його поділили на два етапи. Перший – вкладання плитки на частині приміщення. Інший – це нові розписи на куполі храму. Після воєнного часу, як провалило було весь всю верх, все. І після того 5 разів перемальовано. Я раз зайшов з покійним священником Гайдуком Михайлом. До церкви разом ми зайшли на відправу. Художники, то 80-ті роки були. От. Глиб на художників, що ви наробили? А вони відтінок ангелам коричнем замалювали. Що ви каже наробили? Моментально перемалювали. То 5 разів вже перемальовано. Що тепер хочуть ти? Наша позиція, що то є церква громади. І робимо ремонт за наші кошти. І що має нам хтось розказувати? Звичайно, є якісь нюанси, треба, але чого припиняти? Хто не задоволений плиткою? Хто має нам гроші дали, чи що, я не розумію. Чого мають? Ми, то є наша власть. Ми прислухаємося, але і працюємо. Позицію церкви щодо ситуації з ремонтом озвучує після зустрічі владика Григорій Комар. Ми хочемо, щоб перед початком ремонтів була виготовлена проектна документація і погоджена з відповідними органами архітектури і мистецтвознавцями. Я розумію, що може хтось би хотів, щоб я мав якусь таку однозначну позицію в той бік чи в інший, але я є в такому становищі, що мушу слухати громаду і мушу також слухати і закон, і церкву. Після зборів храм закривають. Ось це – церква Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Славську. Зараз тут зачинено, богослужінь не проводять і відкривають храм лише для проведення ремонтних робіт. Очільник обласного осередку Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Андрій Салюк каже, такий випадок є показовим. Це є результат попередньої бездіяльності, оскільки ніякої реакції не було на руйнування розписів Сусенка і Буцманюка, відповідно, злочин продовжується і люди зловживають абсолютно безкарністю і такі злочини будуть продовжуватися. Я не здивуюся, як там з'являться, там ще кілька бань добудують. Найгірше – це те, що на це можуть взоруватися інші. Тобто, ага, там зробили так, і їм нічого не сталося, відповідно, і нам теж нічого не буде. За словами очільниці обласного департаменту архітектури Оксани Ткачук, досі не вдалося вручити настоятелю храму та голові церковного братства припис щодо припинення будь-яких робіт. Представники релігійної громади відмовляються його отримувати. За словами Оксани Ткачук, наступного тижня до Славська приїде комісія Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка ще раз обстежить будівлю. Опісля всю інформацію та матеріали повторно передадуть правоохоронцям. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
Сьогодні о 6:30 вечора в центрі Шептицького відкриють виставку про архітектуру Львова з доповненою реальністю. Про це повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. Проект має назву «Кишенькове місто». Це міська архітектура, яку можна побачити у своєму смартфоні. На виставці покажуть цифрові моделі старовинних палаців, музеїв та продемонструють віртуальні екскурсії храмами Львова. Виставка триватиме впродовж місяця у центрі Шептицького на вулиці Стрийській, 29. І це всі новини на цю мить. Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин о 13:30. Дочекайтесь!